Талановитих буковинських дітлахів у Чернівцях зібрало «Сузір'я надії». В обласному Муздрамтеатрі відбувся 23-й фестиваль творчості дітей з особливими потребами. Про ікони з бісеру, картини сосни, липи та вишні і творчість, яка заспокоює. Далі. Зберігайте спокій і вишивайте бісером – кобзаря. Цього Шевченка я вишивала приблизно 2 місяці. Вишивала чеським бісером полухрестом. Дев'ятикласниця Єлена каже, цьому ремеслу вчилася місяць. Вишиваного Шевченка виготовила на уроках швейної справи. Запевняє, освоїти цю техніку може кожен. Якщо щось не виходить, тут головне не нервуватися. Дівчина хоче стати перукарем, але вишивці обіцяє не зраджувати. 14-річна Катерина показує, як створювала свій райський сад. Беру спочатку нитку з голкою і в нитку сваляю я, бісер. І вже так вишивається з початку, наприклад, знизу і вверх. Якщо не знизу, то береться з боку. Цю картину дівчина вишивала на заняттях у клубі «Паросток». Розповідає, таке хобі не лише приносить задоволення, але й знімає напругу. Після школи, коли ти там написала якісь контрольні і боїшся, що якась погана оцінка буде, просто береш роботу і вишиваєш, ти просто-напросто заспокоюєшся. У майбутньому Катерина хоче стати юристом і морально вже до цього готова. Я не люблю строгі костюми, але буду носити. Своє захоплення обробкою дерева десятикласник Юрій планує перетворити у професію. За 3 роки хлопець освоїв техніку інтарсії. Цю картину з декількох порід дерев він зробив за мотивами поеми Шевченка «Сон». Щоб це все відобразити, треба брати різні породи деревини, вкладати їх як мозаїка, вирізати окремо, підганяти. Через брак електроінструментів хлопець усе робить вручну. За словами Юрія, найважче йому піддається сосна. Найлегше працювати з липою, тому що вона найм'якша і в неї немає текстури, її можна морілкою обробити, вона дає так, якби, колір застарілого. 13-річна Ірина представила на виставці свої картини. Буковинку в гусульських строях, українські вінки з маками та водні пейзажі. Каже, стимулом для творчості є добрий настрій. Спочатку, звісно, ескіз, потім за 2 тижні, 3, може бути, намалювати я, якщо мені захочеться. Якщо не захочеться, може бути місяць-два. Без настрою нічого навіть не хочеться робити, якщо немає настрою, нічого не можна. Цьогорічний фестиваль «Сузір'я надії» у Чернівцях приурочили до Міжнародного дня інвалідів для підтримки творчих дітей і молоді. Чому захід називається «Сузір'я надії»? Тому що, власне, ми закликаємо до того, що в кожного з нас має бути надія. І чому «Сузір'я»? Тому що кожен з нас знає, коли зірочка падає, здійснюється бажання. На небі сотні, мільйони зірок, і, власне, ми надіємося, що мрії всіх дітей збудуться сьогодні. На захід приїхали понад 200 дітей з усіх районів області та міста Чернівців. Крім виставки робіт, учасникам фестивалю показали виставу «Пригоди морського вовка» та підготували пригощання. Ми будемо вручати їм також подарунки солодкі і теплі. Тобто пледи, щоб зігрітися, і солодкі, щоб трішки себе порадувати. Павло Монахов, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.